В Інгульському районі знесли незаконно встановлену споруду. Миколаївські маршрутки мають незадовільний стан. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. На вулиці Миколаївській поблизу обласної дитячої клінічної лікарні співробітники департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради демонтували три незаконно встановлені споруди. Роботи розпочали о 10:30. Першим зносять кіоск, в якому продавали молочні продукти. Власника споруди в цей час не було. Вчора власника було попереджено про те, що значна тимчасова споруда підпадає під демонтаж. Він був попереджений, вони вчора винесли все своє майно з кіоску і сьогодні було демонтовано. Неподалік працює Петрос Петросян. Чоловік 9 років тримає кіоск з одягом проти знесення. Демонтують ці точки, люди ж платять налоги. Демонтують ці точки, люди платять податки. Звичайно, не хочуть продовжити далі сервітути. І, мабуть, комусь це цікаво – прибрати ці будки. І побудувати якийсь комплекс і здавати в оренду. А тепер ці всі точки приберуть. А хворим речі першої необхідності люди ж продають. І доведеться їм же бігати по всьому місту скуплятися. А діти хворі, вони не можуть їх надовго кидати. В кіоску з випічкою продавчиня закрилася усередині. Відмовлялася виходити, доки не прийде власник. За півгодини приїхав власник ларька. То, що поліцію визвали, поліцію чи що, це нічого не значить, щоб вони будуть ламати мою власність. Ви будете завтра за свої гроші ремонтувати те, що вони зараз ламали? Ні, звісно. На даний момент не треба нарушати общественний порядок. Я мирний житель, давайте нічого я не нарушаю. Ви без документів на землю, це городська земля. Документи подані. А не є у вас дозвіл? Є ще? Ні. Дозвіла немає. Тут здесь. На цій точці немає. Подали. Там ми подали документи, тому що год поміняється. Як тільки ви получите, ви зможете поставити. Я опять поставлю. Я не буду вас спрашивати. Я опять поставлю. Поставити. Да, поставлю. Власник мав 10 днів, аби самостійно знести конструкцію. Зазначеного підприємця було попереджено два рази ще весною минулого року та в 10-му місяці, ну, також минулого року. Тобто він був попереджений, але самовільно звільняти земельну ділянку він не захотів. Також ми з ним вчора спілкувалися, надавали можливість самостійно прибрати тимчасові споруди, але він також цього не зробив. І сьогодні здійснюється примусовий демонтаж. Власнику кіоску дали можливість забрати продукцію та майно з кіоску, після чого почали демонтаж. Стома привела до лікарні донечку, спостерігає за знесенням. Мінус, тому що дитина ось хоче їсти, а не можна було зранку їсти. Зранку треба аналізи було здавати, зараз хоче їсти. Пішли, купили зразу, щоб далеко не йти. Це важливо для міста, тому що, по-перше, якщо тимчасова споруда розміщена самовільно, то не сплачується оренда земельної ділянки, тобто бюджет втрачає кошти, які можна було б направити на суцільно важливі проекти, так би мовити. Це по-перше. По-друге, більшість цих тимчасових споруд, вони знаходяться в дуже незадовільному санітарному стані і так далі. Також ускладнюється прохід пішоходів. Ось, ну це основні причини такі. За правопорядком слідкували патрульні. Забезпечення охорони місця подій по демонтажу незаконних споруд. Забезпечимо громадський порядок. Невеликі конфлікти відбувалися в місті. Між людьми туди, ну, все добре, все спокійно на даний момент. Демонтажем займалися підрядники ФОПу «Байда». Знесли три незаконно встановлені споруди. Вчора на цій вулиці знесли ще дві. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
23 січня працівники управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Миколаївської міської ради перевірили виконання умов договору на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами загального користування номер 51 станція Миколаїв пасажирський Тернівка та номер 62 мікрорайонна МИФ Трансаміак підприємствами-перевізниками ТОВ «Приват Автолюкс», ТОВ «Еталон Авто». Перевірили 7 транспортних засобів, виявили такі порушення умов договору на перевезення пасажирів. Незадовільний санітарний стан салону транспортного засобу. Не працює GPS-трекер. Водій не проходить післярейсовий медичний огляд. Не ведеться книга обліку розрахункових операцій. Не ведеться книга обліку робочого часу. Водій не проходить передрейсовий медичний огляд. Протермінований вогнегасник, протермінована аптечка водія. Відсутність свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Відсутній особистий страховий поліс водія. З керівниками підприємств-перевізників провели бесіди та проінформували про необхідність термінового усунення зазначених порушень та дотримання правил користування міським пасажирським транспортом, Закон України про автомобільний транспорт та правил дорожнього руху. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня».